неділі він буде трішки пізніше, в 21:45, і там будуть в тому числі найкращі моменти цього матчу, і в тому числі цей забитий м'яч Беньяміна Вербіча 100% буде в профутболі в неділю в 21:45. Але до цього ми ще подивимося його повтори і подивимося на радість футболістів київського «Динамо». Ну так, був СК Дніпро один шанс, справжній шанс, такий, що один на мільйон, але ці шанси зняли своїми результативними ударами футболісти «Динамо», і як знімали в першому, так і продовжують у другому. Беньямін Вербіч грамотно прийняв і знову ближній кут Юрчуку пробив. Наскільки здорово вдався цьому голкіперу минулий матч його проти «Динамо» у 1/4 попереднього розіграшу, настільки важкувато Юрчук сьогодні виглядає. Два м'ячі пропущені в ближній кут, плюс фол, після якого був пенальті.